Vira Hyrych was killed when a Russian missile hit her home in Kyiv on April 28, 2022. She was a producer with RFE's Ukrainian service. Her colleagues at the service's investigative unit, Schemes, have pieced together the events that led to Hyrych's death. And they have confronted some of the key figures in the Russian chain of command responsible for deadly attacks on Ukrainian civilians. Ihor Homenko was walking past Hyrych's apartment building when it was hit. Я повертався додому, почув, як зашипіло, наче балончик фарби, звичайнісінький, десь 3 секунди, перший вибух. Якось все сповільнилось, і все наповнилось червоним кольором. І я навіть не контролював своє тіло, просто воно розвернулося і почало бігти назад. Вижила? Дивіться, машина звідки від'їжджала. Я дуже швидко біг, і коли я вибіг з того полум'я, я почув друге шипіння. Я впав обличчям в купу розбитого бетону, і він дрібний, як мука, я вдихаю, і він наповнює мені легені, весь рот. І за третім подихом я зрозумів, що я вже задихаюся. Потім я дізнався вже на другий день, що загинула одна жінка. Мені казали, що це журналістка. Позвонили наші друзі. Вони дивились чи телебачення, чи звідкись вони побачили ці кадри. І нам телефонують і кажуть, ви знаєте, що в будинок Віри попала ракета? Ну, для нас була це новина. Потім ми почали дивитись кадри і зрозуміли, що ракета влетіла не просто в будинок, а прямо в її квартиру. Я вот до утра звонила всем. Под утро мне сказал милиционер, в нацполиции, что если она так и не вышла на связь, и я не могу с ней связаться, что я с утра должна приехать и сделать заявление. Но с утра я уже не стала ждать, я с утра уже поехала туда. Я приехала на место, было очень много иностранной прессы. Я поняла, что попала прямо в Верину квартиру. И тут подъехала спасательная машина вот эта. И мы подбежали к Тане, к этим спасателям, и я говорю, я вас очень прошу, пойдите туда, проверьте. Вы понимаете, это ее квартира, и у нее телефон. Вроде как не берет трубку. Спасатели пошли туда. Они когда пошли туда, они начали крутить головами, и я говорю, Таня не слышит телефон. И они действительно нашли телефон. Я навіть часто згадую останню нашу розмову з нею. В день її смерті вона мені телефонувала буквально за 4 години, десь за 4-5. Але закінчилась наша розмова тим, що вона сказала, ну, ми з тобою тоді зізвонимося в наступні дні, люблю тебе, сину. І я сказав, я тебе люблю, мам. І це для нас не було типово. Тобто, це не було те, що... Це не був рутинний момент, це те, до чого ми дійшли з часом. І це була остання моя розмова з нею. Vira Hyrych's home was almost completely destroyed. You could only recognize the stove in the kitchen and her slippers in the rubble. This video of Vira Hyrych was recorded a month before Russia launched the full-scale invasion of Ukraine in February 2022. In an online English lesson, she talks about her apartment, which she had recently moved into. Yeah, it finally got completed in late, and I moved there in late November. The only thing which I had was my bed, and the rest I have to acquire. But at least it's already fully livable, except that the heating system is still. Works under like some kind of temporary scheme. It's not working the full capacity. So to put it like in simple words, it's cold. RFE's Schemes investigative team began to probe the circumstances of the attack to determine
who should be held responsible. There were remains of missiles both inside and outside the building. The team collected photos and videos of them to identify the type of missile used. В процесі огляду і вилучення речових доказів також вже підтвердили, що це була ракета Х-101, що ми ще сумнівалися, яка марка ракет була. І вже по цих ознаках вже було встановлено, що це є дійсно ракета Х-101. Ось ця частина лежала в Ці квартирі. частини на лежали в другому квартирі, поверсі. де жила вже? Віра. Це в частині. Да. Прям залетіла Прямо в квартирі. Безпосередньо. Ці і ці. Russian officials have claimed the X-101 is a high-precision missile. Ukrainian experts disagree. Є моменти, коли вони прилітають доволі точно, є коли відхилення сягає 200 метрів. Ну це вже не йдеться про високоточну зброю, про як вони позиціонують, грубо говоря, точність в форточку. Про це не йдеться. Коли запускали таку ракету, чи могли усвідомлювати, що вона може відхилитися і потрапити по цивільному населенню? Цілком. An investigation by Bellingcat, The Insider, and Der Spiegel discovered a secret Russian unit that programs the trajectory of missiles. The investigators connected calls from this unit with missile strikes in Ukraine. They shared phone metadata from April 28, 2022 with schemes, which analyzed them. Igor Bagnyuk, identified as the head of a secret unit, spoke with Stanislav Minkov, from the team that programmed the routes of X-101 missiles. He also spoke with a man registered at 19 Znamenka Street in Moscow, which is the address of the Russian General Staff. The man's name is given as Vyacheslav Anatolievich Alexandrovich, and journalists from Schemes gave him a call. Чувствуете ли вы ответственность за то, что ракеты Х-101 ударили по мирному городу Киев 28 апреля и попали в жилой дом? Ой, знаете что, наверное, Крым, это российский, да, я так понимаю, правильно же? Я не совсем вас понимаю. Вы можете ответить на вопрос? Вот ракеты... Давайте себе яму туда, она скоро ваша будет. До свидания. RFERL also managed to call another employee, who was previously identified by journalists as being involved in programming the trajectories of X-101 missiles. This is Alexei Butyektin. Алло, Алексей Петрович, как вы относитесь к тому, что ракеты, программируемые вами, летят по мирному населению Украины? Так а ты откуда звонишь? Из Украины. Ну, и нафига ты мне звонишь? Хочу понять вашу позицию, почему вы этим занимаетесь. У тебя своего президента спроси и все. А что я должен у него спросить? Мозги включи. Что я должен у него спросить? The Hyrych family has relatives in Russia. Ми з ними порвали відношення. Як з Вірою трапилось, то ми... Двоюрідний рідний брат. І там сім'я. Ще до загибелі Віри якось там Трималися. холодно було. Відносини холодні, а після загибелі Віри не розмовляємо. Вони розуміють, через що це трапилось? Ну, звичайно. Та ви знаєте, і ще й діяльність у них така, у одного із племінників моїх. Він працює на Першому каналі російського. І що він там робить, ви уявляєте собі. І жінка веде новини. Так що вони повинні уявляти, але іскажено, мабуть. Для мене ці люди вже мертві. Для мене цих людей не існує. Я не кажу, що навіть якби вони мали якесь щире співчуття, що для мене це мало би велике значення. Але принаймні я б міг би до них трошки більше поваги ставитися, якби це було так. According to the official Ukrainian investigation, the missile that hit the building with Hyrych's apartment was fired from a Tu-95 strategic bomber. Forensic experts traced the flight trajectory of the aircraft and missiles. Нам було розрахований час підльоту. Він складав 2 години приблизно, тобто десь в той час він якраз вони і попали. 20:13 це було. Ракетні обстріли були здійснені з ракетоносіїв Ту-95 МС з району Каспійського моря, саме з аеропорту Енгельс. In the first days after Russia's attack last year, Vira Hyrych's parents found themselves under Russian occupation north of Kyiv. Весь березень ми з Вірою комунікували винятково про наші родини. Ось тому що її родина була в окупації там в Немішаєво,
моя в окупації в Ірпені, і вона, як людина, дуже емпатична, а Віра завжди переймалася за людей, яких ми пишемо, за своїх колег. І вона фактично щодня запитувала, як справи в твоїх, як справи. Можу сказати, що стала мені як такою приятелькою в найкращому розумінні цього слова. Her final story was about an 87-year-old Holocaust survivor who had escaped from Russia's assault on Mariupol with the help of her niece. Hyrych was the producer, and Taras Levchenko the reporter. Одразу я теж зателефонував Вірі, я про це все розповів, про цю зйомку. І перше питання було Вірине, як ми можемо цій жінці допомогти. Можливо, ми можемо поділитися контактами якимись з нею. Їм же немає де жити. Тобто там виїхала з Маріуполя, це ціла родина, жити їм не було де. Ось. Це був останній раз, який я з Вірою говорив по телефону. Я вам привезла Верочкин портрет. Эта художница из Литвы нарисовала Верочкин портрет. Вот я вам его передаю. Да, это рисунок. не фотография. Да. Я вважаю, що за її смерть відповідальність несе як керівництво Росії, як сам Путін, так і командування російської армії, так і той, хто віддав наказ про цей ракетний удар, пілот, який пілотував цей бомбардувальник, чи винищувач, який запустив цю ракету. Я вважаю, що всі вони повинні нести відповідальність.